сфери благородні, щоб день коронування призначити. Назвіть же він я, господа, цей день. І все для коронації готово. Все, Бетінгем, все. Лиш тільки день лишилося призначити. Вважаю я, що завтра день щасливий. Отже, завтра. Зібралися ми, пери благородні. Чи знає хто, що думає протектор? Ну, хто знає думки мілорда Глостера? Бекінгем, це чи не вам найкраще знати, мілорд? Мені? А, ми грішні, всі мілорди. Бачимо обличчя одне одного, але не душі. Що ж до душі? Ні він моєї, ані ваших я не знаю. І думки його для мене невідомі. Ви, Гастін, це йому найкращий друг, адже він любить вас. Любить? Любить. Для мене дружба з ним – велика честь. Але про день коронування не розмовляли ми. Самі назвіть ви день. Шановний лорд, я замість Річарда подам свій голос. Він прийме це, гадаю я, прихильно. Пробачте, я спізнився, пробачте. Пробачте, вітаю вас, я сьогодні проспав. Пробачте, я дякую, я сяду там. Пробачте, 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 дякую, дякую. Зібралися ми, пери благородні. І скажіть, моє запізнення не завадило вам вирішувати державні... Пробачте, пробачте. Зібралися ми, пери благородні. Щоб... Мілорде, якби на репліку ви не війшли, зіграв би Гастінгс вашу роль, мілорде, за вас. Назвав би день коронування він принца молодого. Йому це можна, адже знає він давно мене і любить. Прошу вас, мілорде. Дякую, мілорде. Я тут присяду. Зібралися ми, пери благородні. Ваша святості, кажуть, у вас дозріла полуниця. Пошліть для проби зірвати бодай одну. Полуниця з великою приємністю, мілорде. Накажіть зібрати полуниці, ваше пресвященство. Зібралися ми, пери благородні. Зібралися ми, пери благородні. Зібралися ми, пери благородні, щоб... Мій добрий Бекінгеме, на два слова. Рекенбері.
завтра це занадто рано. Я сам хотів той день перенести, та в мене ще не все готово. Стенди, так. Зібрались ми, щоб день коронування призначити. А щоб за Річарда! Подав я голос, аби в наступника відняти трон, Бог бачить. Хай умру, а так не буде. Скажіть мені усі, чого вартує той, хто смерть мені проклятим чаклуванням збирається наслати, хто знівечив проклятим зіллям тіло. Любов до вас велить мені, мілорде, раніше за всіх присутніх вирок винним проголосити. Я скажу, мілорде, хто б то не був достойний смерті він. Хай злочин їх засвідчать ваші очі. Цей злочин на мені, ось гляньте, це моя рука. Їх зів'яли Вітя, це Єлизавета, дружина короля, добіть таких. Мене знівечило все тіло. Якщо її вину не... Що? Якщо? То ви повій заступник. Смерть йому. На полумісницю я вже послав. Клянусь, не сяду я за стіл, допоки до обіду не буду мати гасінської голови. Річард! Анна! За мною всі, хто любить тут мене. Бачимо обличчя одне одного, але не душі. Ваше Пресвященство. Як я радів сьогодні,
Йдуть вороги мої на смерть, криваво я в безпеці, власті і в пожежі. О, Маргарито, тяжко твій прокльон упав на голову мою нещасну. Ну, швидше, швидше. Річард жде обіду. О, смертних, марна і минуща ласка. А ми ж над Божу прагнемо її. Хто на людей поклав свої надії, живе, мов п'яний той матрос на щоглі, що з кожним поштовхом упасти може у згубну океанну глибочинь. Пора! Вже Річард зачекався на вашу голову. О! Бідна моя країна. Жахливий я тобі віщую час, якого ще не знав наш вік. Ну що ж, ведіть мене на страту і голову мою несіть ви кровожерливому Річарду на глум. Ведіть!